одна дорога. Хотілося б, звісно, піти на роботу, щоб дитина пішла до школи, але самі розумієте, що зараз тривога і приходиться йти в укриття і ховатися від ракет. Дуже важко, звісно, кожну ніч. Дитина постійно налякана. Це вже привично, такий ранок, нічого нового. Ну, так і живемо. Дуже складна, погана ситуація для нашої країни. Ну, я думаю, що це пройде, і ми це просто будемо згадувати, як якийсь страшний сон. Треба якось питання це вирішувати, тому що вже третій рік іде війна. Це вже так затягнулося, що далі терпіти вже немає куди. І на вищому рівні якось треба це питання вирішувати, щоб не страждали люди. І ми хоч трошки почали жити, щоб закінчилася війна і настав мир.